Всім привіт, друзі! Мене звати Павло, це канал Сироп.ua і ми продовжуємо грати у доповнення до Metro Exodus під назвою «Два полковники». Минулого разу ми з вами зупинилися на тому, що починався новий рік, ішов зворотній відлік, і на цьому сталася невеличка помилка, загорівся чорний екран, але на щастя я все ж таки виправив цю помилку і тепер ми можемо продовжити з вами грати далі. Але спочатку хотів подякувати вам за вашу підтримку, за ваші вподобайки та підписки, це дуже надихає мене на створення нових відео. Ну що ж, а тепер давайте подивимося, що буде відбуватися далі. Кирил, це Мельник. Перевірка зв'язку. Як чуєш? Прийом. Кирило, я біля торговельних рядів. Де тут на Сибірську прохід? Сходами вниз, там штаб оскому був. І ще там зеленку складали, яку під час рейдів конфіскували. Конфіскації, значить. Знайшов. Дякую, рядовий. Ти подивися, скільки тут мертвих тіл. Громадяни, зберігайте спокій. Здавайте надлишки радіопротектора представникам законної влади. Пам'ятайте, наш спільний обов'язок об'єднати зусилля для блага усіх мешканців метро. Цікаво, що скажуть. Наскільки ще чекати? Та досить уже. Пам'ятайте, перерозподіл радіопротектора є необхідним для забезпечення. Дозвольте, товаришу генерал. Слава, не клей дурня, і без того нудить. Що там на Сибірській вийшло? Там закінчили. Ось вилучене. Не густо набралося. Це вони Кепські зеленку забрали. справи. Пляма суцільна, кілометрів 500 смажитися, та і потім невідомо скільки їхати. Твої хлопці мап натягали, та чистих місць на них не видно. Були сподівання на Байкал, але... Поки не знайшли. Там повний розор. А щодо радіації, фільтри нащо? Головне від пилу захиститися. Фільтри. Усі вагони фонять так, що без зеленки жодні фільтри не допоможуть. А ще діти. Ти ж не єдиний із сином їдеш. Їм більше потрібно, розумієш? Розумію. А чи вистачить? На всіх одразу ні. Спершу вивеземо цінних спеціалістів, підготуємо новий рухомий склад, а тоді вже решту. То що, виходить, людей на сорти ділитимемо? Кого першими, а кого останніми вивозити? Ти ж бачиш, що на кону. Наші діти теж, між іншим. Про що тут взагалі говорити? Хех, не очікував, Славо, не очікував. Про Кирюху свого згадай. Я, між іншим, не забув. Поїдете з ним першим ешелоном. Лише не підведи мене. А зараз не мороч собі голову і відпочинь. На проспекті твої хлопці й самі впораються. Зрозумів. Знову курити тягне. Ти будеш? От воно так і в житті, так? Не відмовлюся. Верхівка Пригощайся. спільноти виїжджає та вивозить Давно своїх доброго в курва першу не було, чергу. скучив. На брудних станціях повно підривних елементів. Сам знаєш. 20 років агітували. Мовляв, скинемо антинародний режим та й заживемо. Тепер, вважай, допалися. Саме так. Коли стане зрозуміло, що Зеленка все, а згодом щодо евакуації чутки поповзуть. А вони поповзуть. Ясна річ, ще й прибрешуть, звісно. Мовляв, начальство хоче втекти і кинути на призволяще простий люд. Вони такий шанс не згають. Ну от, сам усе розумієш. Підтримуватимемо порядок, наскільки нас вистачить. Рятуй нас, Боже, від справжнього заколоту. Та на Бога надійся, а автомат тримай на поготові. Готуйся, Славо, часи настають скрутні. Так, робота на нас чекає брудна. Нема куди дітись. Або ми рятуємо кого можемо, або хаос та капець усім. Якщо доведеться стріляти, дивись на це, як на війну живих із мерцями.
Кожен бунтівник і є такий мрець, та ще й з собою до домовини тягне. Цинічно. Зате правда, Стріляти в та будемо своїх же? сподіватися, що обійдеться без цього. Твої люди на таку роботу налаштовані? Так, усі перевірені, зайві відсіялись за 20 років. А як у решти? Щодо деяких не певен. Зараз будемо їх помалу роззосереджувати та роззброювати. Ризикуєш докинути хмизу в багаття. Ну А так, що їм це пропонуєш навряд чи робити? сподобається. Тут всюди гаряче. Твоя правда. Щось втомився я. Піду, як ти не проти. Звісно. Відпочивай, поки є можливість. Боюся, не скоро вона знову випаде. І ще Куди нам іти? бережи себе. Він каже, ми ваш стан розуміємо, співробітництво із вами високо цінуємо. І як тільки нові надходження будуть... Це через півроку тут вже нікого не буде, так? Та що ж воно троїться? Починаються бунти. А куди ти лізеш? Прошу, товаришу полковник, скажіть, щоб починали видачу. Товаришу полковник, дозвольте. Так. Звертайтесь. Надійшов сигнал про залишки. Мусимо реагувати. А він не відчиняє. Ясно. І це- Ходімо. І куди це нам іти? Ой, начальнику. Я пам'ятаю, що Петрович, він же для своєї онучки також зеленку тримав. Товаришу полковник, сюди! Петровичу, відкрий. Петрович? Дякую. За мною. Михайле Петровичу, ви знаєте, навіщо ми тут. Пропоную здати надлишки добровільно, інакше матимете неприємності. Не можу. Та я ж не можу. Ти ж знаєш, що то для онуки. Від себе відривав по краплі, Нічого збирав. не можу вдіяти. Був сигнал про надлишки. Мусимо реагувати. Починаємо обшук. Перевірте там. І бачиш, як знаючи проблеми, що у його Та онучки як же так можна? без, Я ж зеленки із ніяк. зарплатні відкладав. і все Все забрав. чесно Знаю, заробив. Ти та ж порядок знаєш. є порядок. Є, товаришу полковник, знайшов. Капець. Тільки Та не густо хіба тут це час. надлишки? Це для онуки, розумієте? Для онуки. Заради На трьох ринку, мабуть, флаконів. спекулюєш. Товаришу полковник, ви ж знаєте. Товаришу полковник, у нього точно ще є. Треба далі шукати. Досить. Ми надлишки вилучаємо, а не останнє. Ну так. До останнє, я думаю, Товаришу забирати буде полковник, неправильно. мені ж рапорт писати. На мою відповідальність. Віднесіть до штабу та оформіть, як належить. Слухаюсь. Хоча у нас був Вибач. вибір забрати Я все. розумію, ти не мав вибору. Дякую, що залишив трохи. Це Але ти це вибач. якось жорстоко. Та щодо вибору все вірно. Нема його ні в кого. Добре, піду. Дякую. Нема за що. Дякую, Славо. Досить мене дурити. Не дуже мені хочеться. Не з дурної голови придумано. Тут Ну, не тобто вистачає. якось треба було Доплачуйте. добре вирішити це питання. Не добре було б забирати все, що у нього є. Так, і куди нам далі? Десь сюди? Здоров'я бажаю, товаришу полковник. Вибачте за безлад. Біженці весь час прибувають. На брудних станціях зовсім. Давай подивимося, що тут. Відчиняйте, оском. О, здрастуйте, рядовий. Ох, і втомився я сьогодні. Це він додому прийшов? Кириле? Щось Кирил не Ану, такий. рядовий, доповідайте, що сталося. Нічого, не хочу я більше. Чого саме не хочеш? Бути рядовим. І в Оскомі я більше бути теж не хочу. Так, а от із цього місця детальніше. Я на Сибірській був. Бачив, як солдати Зеленку у людей відбирали. Один крамар кричав, що вони права не мають. Його побили. Зеленку всю забрали та пішли. Ну, то вже геть зовсім. Я завтра дізнаюся, хто то був, і розберуся. Ти казав, що Оском захищає людей, а ви у них Зеленку відбираєте. Чому? Ой. Це Хотілося би сказати, важко. так?
Із зеленкою скрутно, тому й доводиться забирати у тих, у кого зеленки багато, і роздавати тим, кому не вистачає. Інакше багаті сидітимуть на своїх запасах, а бідні помиратимуть. Хіба це буде справедливо? Ні, звісно, ні. Несправедливо буде. От бачиш, ясно, що ті, в кого забирають, невдоволені, але так треба, розумієш? Ну, якби у мене зеленку забирали, я б теж не радів. Та тепер розумію. От і добре. А ці солдати поводились неправильно. Я простежу, щоб їх покарали, і вони підуть та перепросять. Ти подиви, який Так, Хлєбніков правильно. прям Хай правильний вибачаються. чоловік. От і Це чудово. точно. До речі, про зеленку. Давай, ну, хоробрий брате, зробимо тобі укол. Давай. Хоча бачите, він хоч і полковник, і у нього зеленки Готово. завалізь, але все рівно він не пережив, так? Ну хоча б хлопця врятував. Що це зараз нас перенесуть ще кудись? Цікаво. Це куди воно там покотилося? А. Ну нас перенесли назад до Мельника, так? Чи це все ще ми. Ні, здається, це вже Мельник. Так, це наш час. Я, якщо чесно, такий задоволений, що ми за Кириле, Мельника граємо. це Мельник. Як зв'язок? Прийом. Чую вас, товариш полковник. Ух, ніфіга собі. У мене теж перешкоди. Я на Подивися, Сибірській. скільки там тіл. Це тут була остання лінія оборони. Прийом. Так, я сам не бачив, тато розказував. А якраз перед тим, як заколотники на останній штурм пішли. Це дорога. І куди ж саме? 3 місяці тому? А, це вже за 3 місяці тобі до... точно треба йти. Ти ж зовсім трагедії. не перепочив. Заколотники наступають не до відпочинку. Якось так швидко все пройшло. Заколотники. Скажи, тату, якщо ми оском захищаємо людей, навіщо їм брехати? Оце так. Ти підріс рядовий, а я і не помітив. Значить, говоритимемо як дорослі. Чи слід казати правду? Звісно. Та життя непроста штука. А в руках наших ворогів правда може стати небезпечною. Треба розуміти, кому її можна говорити, а кому ні. Командування бачить усю картину, тому може приймати рішення. Іноді неприємні рішення. Але так треба. Командування думає про всіх, а цивільні лише самі про себе. Тому правду, що здатне їх налякати, доводиться приховувати. Для їхнього ж добра. Розумієш? Розумію, та все ж таки страшно так думати. У житті багато страхів. Годен. Та я непогано тебе виховав. Ти сильний та хоробрий. Ти впорайся. Ну, мені час. Іди додому і поки не повернуся, нікуди не виходь, нікого не впускай. Це наказ. Слухаюсь, товаришу полковник. Сержанте, проводіть. Так точно. Пішли, Кириле. Хлєбніков з Добре. Мельником, вони чим схожі. Щасти тобі, Так? тату. Ну тільки у Мельника Тобі такий теж, більш характер. Ну, не дуже. Але він правильний мужик. І Мельников теж. Він такий правильні речі говорить. Що у нас тут є? Верстак. Давай, до речі, подивимося, що ми можемо зробити. Аптечки у нас є. Ага, патрончики, дробовик, автомат з'явився. Покращення у нас є якісь. Так, можемо встановити. Це добре. Це все ми поставимо. Ага, приціл хай такий стоїть. Прикольний.
Так, це також хай стоїть, це все не будемо. І дробовик. Тут також поставимо все таке, щоб покраще було, так? Потужність або ж стабільність, що краще. Ну, ми вже знаємо, що краще потужність. Стабільність це, звісно, гарно, але це рівно. Що у нас тут залишилося? Ось ця штука не потрібна. Аптечки є, патрони. Ну так у мене не вистачає матеріалів, щоб їх зробити, мабуть, тож нічого зробити я не можу. Лікарня. Це так само, як ми в першій частині метро проходили, так? Лазарет, полковник. де було дуже багато поранених і хворих. Вибач, Слава, я знаю, тобі діватися не було куди. І якби я не сказав нічого, вони б не повірили, що все Хто просто не знайшли. згадає, ані я, ані ти не мали вибору, Петровичу. Тобі теж щасти. Побачимось у потязі. Дякую. Добре, ходімо. Мені здається, Бажаю, товаришу якщо б ми тоді у Петровича все забрали, я не впевнений, щоб його онучка вижила. Він же казав, що це для неї дуже важливо мати Зеленку. Куди нам? Не сюди, це точно? Нам треба от сюди. Ну що стоїте? Уперед на позиції. Слухаюсь. А тут нічого не можна по дорозі забрати? Це там зараз якісь тварюки побіжать? Хлопці! Бий на ура! Це ж А як так? Це що, по своїх же стріляти? Капець, оце прям зараз. Я ще розумію, коли ми там на десь... Нічого собі, оце прилетіло. Тримайсь, хлопці! Тримайсь! Спокійно. Ми живі, все добре. Тут є десь патрони, які можна взяти. Аптечки. О, патрончики є. Добре. Де він? Мінус. Вогонь! Вогонь по бунтівниках! Нам лише цю атаку відбити! А де вони? Вон вони біжать. А в мене нема гранат ніяких? Ні, гранаток у мене немає. Тож доведеться. Йдемо далі. Доведеться йти і так. Значить так. Саперів перебили, але заряд уже закладено. Наша задача дістатися детонатора і висадити все. Лейтенанте, я зараз до підривної машинки, а ви прикрийте. Слухаюсь. Чому у нього ліхтарика немає? Трохи не вистачає світла. Увага! Прикривай! Так точно! Йдемо далі. Де вони? Там ще біжать? Ось, тепер хоча б тут можемо збирати патрони, бо там вже нікого взагалі не було. Це що, танк їде? Ого, ну це начебто наші. А раз наші, то... Ого, оце прилетіло. Тепер уже не наші тут. Ти подиви, у нього в руках теж... Тільки хотів сказати, що у нього там ще якась зараза в руках. Товаришу полковник, ми їх довго не втримаємо! Товаришу полковник, давайте! А що мені робити? Кудись... треба було сюди пробратися. Детонатор? Це що він там? Що він там шукає? Ось він. Ух ти ж. Так. Ніфіга собі. Оце прилетіло. Ну хоча б живі залишилися, це прям було дуже близько. Ух, ти подивися, прям.
Наживо горять всі. Жорстоко, якщо чесно. Бунтарі бунтарями, але воювати самі проти своїх же. Це дуже жорстоко. Там ще наші Штаб Хлєбніков поцілі. на зв'язку. Штаб слухає. Один заряд не спрацював. Дідько, відходьте на Сибірську і тримайтеся. Більше сподіватися нема на кого. Так точно, триматися, кінець зв'язку. На Сибірську? Це десь сюди? Товаришу полковнику, вони підірвали ворота. Русь з поверхні. Звідси вони на нас не чекають! Куди? Ух ти ж! Ух, ух! Ти подив... Я навіть не очікував, що вони прям тут з'являться. Я думав, десь там попереду, де вогон стоїть. А вони прям на голову мені випали. Штаб Хлєбніков на зв'язку. Штаб слухає. Один заряд не спрацював. Не можна тут ще зібрати трохи якихось ресурсів? Патронів, Так там точно, триматися, аптечок. кінець зв'язку. На всяк випадок. Ні? Бо дуже не хочеться, щоб... Товаришу полковнику, вони підірвали ворота. Русь з поверхні. А це наші чи не наші? Ну начебто це наші були. Так? А ні, це були... Це все були не наші. Прикинь? А я-то думав, що це наші вийшли. Ось тобі і прилип. Полковник, сюди! А, це вже наші. Це вже наші. Біжу. Давай. Прикривайте! Зараз прокисаю! Так, що у нас там? Є перезарядка на автомат. Це взяли. Куди далі? Де вони є? Ух ти ж. Я просто не бачу, де саме мої, а де не мої. Вони... Їх тут прям дуже багато. І всі однакові. Зеленку чавити почнемо! Товаришу полковник, підходьте на резервну! Ох, ні, трохи підпалили. Добре, все, цілі. А! Да в сенсі, це що відбувається? Дуже прям жорстоко. Дуже жорстоко, якщо чесно. Один раз кинули коктейль Молотова і Штаб все. Хлєбніков на зв'язку. Штаб слухає. І все спочатку. Один заряд не спрацював. Дідько, відходьте на Сибірську і тримайтеся. Більше сподіватися нема на кого. Так точно, триматися, кінець зв'язку. Ну, тепер хоча б... Товаришу полковник, вони підірвали ворота. Русь з поверхні. Де там ще? То, нема? Все. Полковник, сюди! Біжу. Треба їх швиденько якось повбивати, бо вони прям закидали... Прокисаю! Це, перезаряджай давай. Ходжу! Бак порожній! Де вони ще? Десь тут будуть бігти, так? Вон вони побігли, вже біжать. Тільки не кидай сюди коктейль, ах ти ж. Товаришу полковник, підходьте на резервну! Ага, ну побігли далі, побігли. Тобто цей коктейль все рівно сюди повинен був прилетіти, так? Всі докупи зібралися!
Тримаємося тут до останнього. Підкріплень не буде. Або ми їх, або вони нас. Так, і з якої сторони. Нічого! Дамо їм жару! Хай ідуть! Ми Ти готові! подиви, як цих багато цих бунтарів. Ну то хай йдуть, звісно, але у нас патронів хоч вистачить проти них тут. Мені б декілька гранат. О, ні, здається, там мужик з кулеметом, так? Вони кулемет притягли! А це не добре. Я пам'ятаю, що його краще всього коктейлями Молотова закидувати і по ногах стріляти. Так, де аптечка? В сенсі. В сенсі? Це так і повинно було бути? Ага. Це все по сюжету добре, бо я думав, що нам зараз знову треба буде перегравати. Як там Мельник казав, війна, так? А це, ну, це не зовсім війна, це був бунт, але... Щось бунтарів набагато більше, ніж нас. От зараз тільки не кажіть, що нас пристрелять, і тому Хлєбніков не повернувся до Кирила. Це підкріплення? О, нарешті підкріплення прийшло. Довгенько ж вони йшли. Можете йти. Що коїте? Вони що, Я вас витягну. Гази! гази якісь пустили? Так, дивися, гази. Капець. Ого, ого. Відходьте всі! Тримайтеся, товаришу полковник! І куди йти, на поверхню? Треба доповісти генералові! Жесть. Це прям жорстоко. Ні, ну ми повинні вибратися, бо це якось буде дуже швидко. Ну, якщо зараз закінчиться все. Ух ти ж, йомаю. Там що, попереду бунтарі? Операцію завершено. Виконавці усунуті, готовий до евакуації. В сенсі. Він що, навмисно це зробив? Сволото. Що значить поїхав? Без мене? Ти подиви, яка гнида. Що Тобто- відбувається? Забезпечення евакуації. Евакуації? Бійці, цивільні. Ти ж їх усіх убив. Кого тепер евакуювати? Славо, Зеленки лишилося тільки на командуванні, розумієш? Решта приречені. А газ просто щоб швидше, розумієш? І ти знав. Від самого Капець. початку знав і мовчав, суко! Оце прям то. Хоча б я його трошки інакше А я що, назвав, вам але вибір? можна і так. Та яка тепер різниця? Вони поїхали. Лише мене вони покинули дарма. Ох ти ж. Петров! Вони поїхали! Без нас! Серегу мені дай! Хутко! Як? Загинув. Сергію. Синку. Значить так, Петров. У великому сейфі РПГ. Бери та бігом на стару розвилку. Там перехопиш! Утямив? Виконуй! Ну, то що тепер? Що хочеш? А я все зробив. Ти подиви на нього, а? Прощавай, Славко. Нічого, його застрелить? Він сам застрелився? Це він зрозумів, що йому вже не врятуватися, сина немає, так? Я так розумію, Сергій це ж його син, і він помер? І йому вже немає сенсу звідси виїжджати.
Кирил? Тату! Тату! Дядько Толя? Він що, себе вбив? Чому? Не дивись туди. Вибач, що я наказ порушив. На станції стріляли багато, потім притихло, а тебе нема. Я боявся, щось сталося, пішов тебе шукати. Слухай, я тобі зранку розказував, кому можна знати правду, а кому ні. Забудь. Не нам то вирішувати. Якщо тебе обманюють, то точно не заради твого блага. От тому він точно. і помер. Я розумію, тату. Молодця. А зараз пішли додому. Додому. Ну ось, він хотів сам виїхати, спасти свою шкуру ціною життя інших людей. Мені здається, що там не так все було печально з цією Зеленкою. То просто жадібність була. Угу. Це ми тепер за Мельника, так? Знову. Кириле, це Мельник. Я біля входу до бункера. Зрозумів вас, полковнику. Там зв'язку не буде, тож будьте обережні. Дякую, Кириле. Кінчаю зв'язок. Рація? А ми взагалі за Мельника будемо грати, чи ми будемо просто спостерігати, як він потихесенько рухається до Артема? Сосна і Вільха, відповідайте, прийом. Вільха, сосна на зв'язку, прийом. Рядовий, я заходжу до бункера. Поки я там, зв'язку не буде. Скільки перебуватиму всередині, не знаю. Коли наступний сеанс? О півдні, товариш полковник. Акумулятори? Тримаю зарядженими. Двері? Замкнув. Печінку їм, слиз випалюю. На вихідній станції не Відчитався. Так, ну серйозно. Ти мені шпаргалку залишив. Я з неї зараз читаю. Читай. Повторення основа навчання. Усе, Сосна. Кінець Батьки зв'язку. вони такі Зрозумів вас, Вільха. хвилюються. Кінець зв'язку. Сосна, відповідайте, прийом. Сосна на зв'язку, прийом. Я дуже тебе люблю, синку. А я тебе, тату. І печінку, щоб їв. Обов'язково, зрозумів? Кінець І зв'язку. знову від зі своєю печінкою. Ні, ну їсти треба. Печінка вона дуже корисна. Спускаємося вниз. Знову вниз. Я знову згадав наш вогнемет. Так, в самому початку. Ха-ха-ха. Тобто ми знову з ним. Оце вже цікаво. Але якщо ми... О, до речі, збереження це добре. Я щось забуваю зберігатися, бо... Мало лі що. Ого, скільки пального дали зараз. Це що, тут дуже багато буде монстрів? Так, оце все треба збирати. Це все треба збирати. Що у нас тут? Касета? Повернись. Обережно смерть. Ха. Тобто там дійсно попереду будуть вже не черв'яки? Ну добре. Якщо там будуть... Ага. Типу не можна... Шум створювати, так? Це, типу, треба тихесенько ось так прокрадатися. Но стрілки показують вперед. Дуже багато всього дають з самого початку. З одного боку це добре, це означає, що можна буде крафтити багато речей, а з іншого боку, ну це якось дуже дивно. Так, знову падає запал, точніше тиск від запалу. Далі. Треба дивитися по сторонах, бо я так можу пропустити паливо для вогнемета. Усьому персоналу негайно залишити комплекс.
Там хтось ходить. Там хтось ходить, я його прям відчуваю. Може тихенько пройдемо якось? Ай, це було необережно. Знову збере. Так. Давненько я не бачив монстрів у такій темряві. О, пацюк, привіт. Погано, що тиск падає від запалу, тому що, ну, от, хоч і не стріляєш, а все рівно дуже багато. Аж ціла половина впала. Перезапуск системи. Усьому персоналу негайно залишити комплекс. Усьому персоналу негайно залишити комплекс. Біологічний захист реактора порушено. Реактор буде заглушено. Усьому персоналу негайно залишити Це комплекс. зараз. Ух ти, подивися, там хтось тіло забрав з собою. Ну це явно якісь монстри. Тут були. Я вже не пам'ятаю, як їх звали, такі на пацюків схожі Усьому мутанти. персоналу негайно залишити Мабуть, комплекс. це вони тут і Увага! будуть зараз. Біологічний захист реактора порушено. Увага! Ізоляцію реактора порушено. О, паливо. Все, лафа закінчилася. Світло вимкнули. Ізоляцію реактора порушено. Резервне живлення увімкнено. Угу. Треба пошукати. О, тут ще є щось. Тут у нас є хімія і запчастини для крафту. О, паливо. Скільки у нас там всього пального цікаво? 750 і 170. Резервного джерела живлення. Це вони лізуть? Необхідний перезапуск системи. І поки я буду чекати, тут буде лізти всяка зараза? 20%. Невчасно, мабуть, я вирішив підкачати брус. Виконано на 40%. А, та давай пали їх вже, а? Підготовку до перезапуску виконано О, ні, на через те, що я 80%. підпалював, тут зриваються бочки Дивися, вон там Підготовку до перезапуску Капець, так, виконано треба на обережніше 80%. керувати цим вогнеметом. І не стріляти так багато, тому що їм начебто вистачає. Їм вистачає не дуже багато ударів, якщо так подивитися. Підготовку до перезапуску виконано на 40%. Добре, тримаємося, тримаємося. Систему перезапущено. Увімкнення головного джерела живлення. Усьому персоналу негайно залишити комплекс. Ти подиви, вони прям з усіх сторін лізуть. Ох ти ж, йо-моє. Да в сенсі. Нормально, я взагалі тут сховатися хотів, а воно не вийшло трохи, бо тут ці також лазили. Так, протри трохи дзеркало проти газу, бо щось не видно нічого. Що у нас тут? Спуск вниз? Давай збережемося, мабуть, на всяку. Двері зачинені. Двері зачинені, там заблоковано все. А тут прям Усьому радіація персоналу була. негайно залишити комплекс. Ізоляцію реактора порушено. Резервне живлення увімкнено. Усьому персоналу негайно залишити комплекс. Оце воно визжить. Наче свиня, може це якийсь свиномутант? Несправність резервного джерела живлення. Зараза така. Я взагалі-то там ресурси збирав з цього мертвого чоловіка.
Воно ще й помирати не хоче, ти подиви на нього, а? Так, тут якийсь... О, паливо. Я думав, там щось увімкнути можна, а ні, там просто паливо можна було забрати. Знову світло дали? Ізоляцію реактора О, порушено. верстак. Резервне живлення увімкнено. Аптечки, паливо, зброю. Шкода, що ми не знайшли якогось покращення для. А хоча це напевно що і максимум, то більше й не знаєш. Так, оскільки у нас аптечки максимальні, то треба робити максимальну паливо. 1000. 1000 це макс. Добре. Тут є якісь штуки, які можна забрати? Усьому персоналу негайно залишити комплекс. Прям негайно? Ні, ну ти подивися, наче і палиш його вогнем, а воно якось перестрибує. Це капець. Так, ну аптечку я поки що використовувати не буду. Потримаємося ще. Я думаю, пару таких ударів він ще витримає до того, як померти. Де воно лізе? Попереду? Ну давай позбираємо предмети. Окей. Це можна йти далі. Де воно? Ти диви, воно прям перестрибує. Як мені так його здаля повбивати цікаво? О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я в шоці. Оце у нього... Ого, яке воно страшне. Так, і це ж мені не можна підходити, так? Бо я можу сам себе підпалити. Тож треба обережно ще й перестрибувати її. Куди? Типу в цю сторону? А ось тут що? Пальне. Зараза, воно і тут вискочило, а? Якось трохи темнувато і не зовсім видно. Що саме тут є? О, тут є більше об'єм заряду. Оце добре, що ми сюди зайшли. Цікаво, чи можна буде зараз швиденько повернутися назад і встановити це покращення? Можна буде? Я б дуже хотів це зробити. Заодно і аптечку зробити собі. Де наш верстак? Ось він. Це. Можемо зробити аптечку і встановити більший об'єм баку. Ось так. Все. Він прям круто. Так. Виходимо. Лікуємося, так? А тепер може підлікуватися. Знову зробити аптечку. Виходимо. І можна зберігатися і йти далі. І можна йти далі. Давай. Тут вже спокійно, нам треба сюди пробігти. А, ні, не сюди. Ось тут. З цієї сторони, так? Ось тут треба бігти. Підготовку до перезапуску виконано на 80. Воно прям горить і все рівно біжить на мене. Капець. Я думав, що воно там буде битися від болю. Де воно? Ну, давай, підходь. Перезапуск системи. Перезарядитися треба перезарядитися. Хоча в ньому досить... Ух ти ж, зараза така, а? Живуча. Бак тепер набагато більший. Це круто. Ізоляцію реактора порушено. 340, ну звісно, Резервне два рази живлення більше, ніж було. Було Необхідний 170. перезапуск системи. Перезапуск системи. Так, шукаємо, де тут ще може бути пальне. Немає?
Це, до речі, схожа кімната зв'язку, там, де ми проти павуків дралися, так? Там, де Гюль нас відправляла по основному сюжету. Теж була така кімната схожа. О, паливо, аптечка. Підготовку до перезапуску виконано на 40%. 40%. Знову дали верстак? Підготовку до перезапуску виконано на 60%. Невже у нас попереду там Перезапуск системи. буде щось таке недобре, що його дали так швидко? Начебто тільки верстак був. Знову він. Серйозно? Де воно біжить? Систему перезапущено. Увімкнення головного джерела живлення. І нічого не видно. Яке ж увімкнення джерела живлення? Як не видно нічого. Ну зараз десь на мене накинеться, так? Ну я ж сказав. Біжи, біжи, біжи. Резервне живлення. Необхідний перезапуск системи. Необхідний перезапуск системи. Перезапуск системи. Щось мені це нагадує. Увімкнення головного джерела живлення. У цьому персоналу негайно залишити комплекс. Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Біологічний захист реактора. Це знову ці сліпі Персоналу негайно залишити горили? комплекс. Біологічний захист реактора порушено. А, ні-ні-ні-ні-ні. Реактор буде заглушено. І тут я вже Увага! від нього не втечу, Ізоляцію так? реактора порушено. У цьому Та що ж ти персоналу робиш? негайно Давай залишити підкачуй комплекс. швидше, а? Мені здається, що проти нього вижити буде неможливо просто. Давай, давай, перезаряджай швиденько, перезаряджай. У цьому персоналу негайно залишити комплекс. Так тут навіть не видно, куди його йти. О, ні, здається, ага. Я зрозумів. Головне, щоб вистачило пального. Негайно залишити комплекс. Біологічний захист реактора порушено. Реактор буде заглушено. Так. Нічого не видно, нічого не видно. Де воно є? Давай перезаряджайся швиденько. Що, знову ця зараза? Так. У мене патронів майже не залишилось. Точніше, не як паливо до вогнемета майже не залишилось. Ух ти ж, зараза така, а? Так, обережно, обережно. Я не хочу падати. Ого! Здається, нашому вогнемету прийшов капець. У цьому персоналу негайно Ні, ну залишити хоча б комплекс. живі У цьому залишилися. персоналу негайно залишити комплекс. Куди мені йти? Сюди? Ми тепер без зброї. Несправність резервного джерела живлення. Перемикання на головне. Тут знову ходять оці сліпі. Несправність резервного джерела живлення. Необхідний перезапуск системи. А куди далі? От сюди? Десь тут? Чому у Хлєбнікова немає ліхтарика?
Без нього якось зовсім не видно нічого. Підготовку до перезапуску виконано на Та ні, мужики, ви мене не знайдете. Ми зараз обережненько вийдемо звідси і втечемо. Давай. Тільки не натвори дурниць всяку. Архів. Що тут? Є мапи якісь? Порожньо. І назад поставив нас. Зачем? перезапуск системи. Тут також нічого немає. Капець, зараз буде темрява. Негайно залишити комплекс. Усьому персоналу негайно залишити комплекс. Увага! Біологічний захист Ти подиви, реактора як йому вже порушено. погано від цієї хімії. О, давай, коли собі? Стоп. Невже вона? Несправність резервного джерела живлення. Перемикання на головне. Необхідний перезапуск системи. Це оці мапи, де є нормальна територія? О, це воно, так? Кириле. Я знайшов. Ти собі б колов зеленку, мужик. А то якось недобре буде, якщо зараз ти помреш. Треба тихенько. Нам треба просто звідси вийти. Давай збережемося, мабуть. Не хочеться все це повторювати, якщо що. Воно десь ходить тут. Воно десь тут ходить. А нам треба обійти його якось. І в мене ж немає нічого такого, щоб я міг там кинути Резервного джерела живлення. і відволікти його. Ні, ти серйозно? Ти подиви, а він іменно вийшов такий. Ні, ти давай йди далі. Мимо проходь, мимо. Я тебе не бачу, ти мене не бачиш. Окей? Тільки не кажи, що зараз він біжить за мною. Оце воно кричить. Ого, ти диви, яка голосиста, а? Йому треба вранці кричати замість півдня. Давай, Хлібников, давай. Я так відчуваю, що вже трохи залишилося. А воно йде за мною, прикинь? А воно йде за мною. Систему перезапущено. Увімкнення головного джерела живлення. Давай, там трохи залишилося. Систему перезапущено. Увімкнення головного Сенсі. джерела живлення. Він нас наздогнав? Мужик, давай лізь вперед, а? Цікаво, а що його вирубило? Там що, була істота більша, ніж у цей сліпий? Ну що ти? Капець, він не встигнув собі вколоти. Це вже серйозно. Давай, коли? Не може? Розбилася. Це що, ось так він і не повернувся до Кирила? А як же мапи? Мапи-то якось оказалися у Кирила? Капець. Ти прикинь, як це несправедливо. Такий шлях пройти і померти лише тому, що, не було більше можливості вколоти зеленку. Я йду. Кириле. Зараз трохи відпочину йду. Просто
Втомився. Дуже. Капець. Мені так його шкода. Такий шлях пройти, скільки всього зробити і. Невже це все? Це, мабуть, наш час вже, так? Це, мабуть, Мельник сюди добрався. Ну так, схоже на нього. Ось як він ці всі мапи знайшов. Ось де ти, брате. Знайшов мапи та й відпочити присів, розумію. Мені і самому віддихатися треба. Так то залізячо натирає. Головне, не надто із тобою тут засидитися. Мене син твій надіслав. Сказав, де тебе шукати. Він молодець, боєць. Гарні, постарався він. Діти, усе заради них. Я сам заради доньки тут. Розумниця, красуня, сильна, добра. Не перекажу, як пишаюся та як люблю. Висловити не можу, не вмію. Намагаюся бути батьком, а з мене командир пре. Ніби любов показавши, свою слабкість виявиш. Не лише перед нею. От хоча б чоловік її. Він же мені навіть подобався спочатку. Але ж йому правду знати треба. Його вдома найкраща у світі жінка чекає, а він зі смертю грається. От нормальним людям що треба? Аби грибів у юшці побільше, щоб вдома тепло та діти здорові, а йому правду Дозволь, я на мапи погляну. Ох, і злостився ж я. А потім глянув на цей світ, та якось по-іншому на життя своє минуле глянув. Особливо, коли твою історію взнав. Наче себе побачив колишнього. Ми обидва, друже, прислужували великій брехні, бо запевнили себе, ніби так треба. Якби не зять мій, то і я б кінчив, як оце ти. Та тепер, коли-неколи, маю такий сенс у житті, бо можу нарешті поглянути правді в очі. Думаю, ти мене розумієш. І дякую за мапи. Не думай, що все було дарма. Ти усіх насовітував. А Кирил, я передам йому годинник і простежу, щоб він вибрався з цієї пастки. Обіцяю. Ну, мені час. Прощавай, полковнику Хлєбніков. Спокою тобі. Капець, це все так це так несправедливо насправді. Він міг вижити, так, якщо б не розбилася Зеленка. Міг би вижити. А ось питання, чому Мельник тоді... Артеме, тримайся! Тримайся! Синку. Ось чому. Тобто він свою дозу не використав, а дав її Артемові. Ось воно і все. Ну, це... Я не знаю. Я, якщо чесно, трошки в шоці, що воно так закінчилося, але... Ну, швидко закінчилося, так? Тому що це ж таки історія досить така цікава. Але тепер, принаймні, ми з тобою знаємо, що відбувалося тоді, коли ми грали за Артема і шукали ліки для Ані, дізналися історію Хлєбнікова. Якщо чесно,
Мені отакож шкода, як і Мельника, тому що, ну, це несправедлива смерть була. Дуже несправедлива. Але у нас є ще одне доповнення. Історія Сема. Ми її також будемо проходити. Тож підписуйся, щоб не пропустити продовження. А я з тобою не прощаюся. Побачимося у наступному відео.